Розпочали з привітань. Керівництво бібліотеки поділилося з присутніми своїми досягненнями та нововведеннями. В закладі зареєстровано близько 7 тисяч читачів. Цифра збільшується. Вікових обмежень тут також немає. Книжки беруть і батьки, які приводять сюди своїх дітей. Бібліотекарі розповідають, заклад розвивається в ногу з часом. Наша бібліотека завжди була новатором. Ми завжди щось нове робили, якісь нові форми впроваджували. Ми намагаємося, щоб дитяча бібліотека була не занадто політизована. Більше намагаємось надати дітям можливість отримати інформацію, корисну для навчання, корисну для творчості, якою вони займаються. Я сюди дуже часто приходжу, полюбляю читати детективи та різні казки та фантастику. У мене розвивається пам'ять та словниковий запас.